У Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці провели урок на тему духовності та мужності «Ті, що вірні Україні». На зустріч зі студентами Галицького коледжу імені В'ячеслава Чорновола запросили священнослужителів, які говорили про створення так званого Львівського псевдособору та події сьогодення. А також усім присутнім презентували уривки із фільму «Ті, що вірні Україні» та книгу отця Андрія Говери «Літургія підпільної церкви», яка вийшла ще 2 роки тому. Мета заходу розкрити реальні події як тогочасної історії, так і сьогоднішньої історії, яку ми переживаємо і якими ми є свідками. Я, значить, випустив таку книжку «Літургія підпільної церкви», де війшли спогади учасників тих подій. Це єпископи, священники, монахині, вірні. Є зібрані матеріали, інтерв'ю, розмови з тими людьми. Також є багато документів, матеріалів наукових, фотографій з тих подій. Захід відвідали і військовослужбовці. Присутність капеланів на війні допомагала впоратися із душевними переживаннями, каже учасник АТО Андрій Козак. Декому і в сім'ї деякі проблеми були, і по службі були проблеми. Були і ходили до нього, до військового капелана, і він духовно підтримував також. Це я тримаю такі фотографії, приніс показати із зони АТО, де я служив як капелан. Це такі самі військові збудували наші каплички з дерева в різних місцях їхньої дислокації. Це все їхніми руками зроблено, і ми тільки фактично, вони нас запрошують, і ми там проживаємо з ними певний час. Бачите, вони є різні, в різних місцях, в землі навіть, і ми там перебуваємо з ними протягом певного періоду і несемо своє служіння священниче для них. У Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці вже тривалий час збирають книги для військовослужбовців. Сьогодні зібране теж передадуть у зону АТО.